Всім привіт! З вами Христина Коза, і сьогодні я вам покажу, як зробити ті самі вау-брови у волосковій техніці недорогими продуктами, які можна знайти в будь-якій Єві. Це що, розмовне відео? Вона вміє говорити? Так, я буду використовувати два продукти від Ламель – це віск та мікроолівчик. Хоча мої волоски на перший погляд зовсім непомітні, але вони неймовірно жорсткі, і мені дуже важко знайти продукт, який буде з ними справлятись. Але цей віск їх ідеально вкладає. Але якщо ваші волоски більш м'які та піддатливі, і ви не хочете такого сильного ефекту, то вам краще підійде ось таке рідке мило. Перед початком роботи я прибираю лишні доглядові засоби з зони навколо брів. На щіточку, яка йде в комплекті з воском, набираю невелику кількість продукту та наношу його проти росту волосків. Чекаю буквально 5 секунд, щоб продукт зловився. І починаю задавати волоскам бажану форму, ніби приклеюючи їх до лоба. Зворотньою стороною кісточки додатково приліплюю їх до шкіри. Те саме повторюю з іншою брівкою. Спочатку проти росту волосків і вичісую в потрібному напрямку. Далі в роботу вступає олівчик. Це механічний, ультратонесенький олівчик, і ним дуже зручно промальовувати окремі волоски. Я взяла для себе на тон темніший, щоб брови виглядали більш ефектно. Починаю приблизно з середини брівки і малюю окремі штришки. Напрям намальованим волоскам задаю точно такий самий, як при вкладанні. Краєчок брови вивожу трішечки вбік, обминаючи свою натуральну форму, щоб більше відкрити погляд. Таким чином можна робити як і ультратонесенькі ниточки з 90-х, так і неймовірно широкі орлині брови. А чого орлині? В орла хіба є брови? На початку брови примальовую волоски більш вертикально і менш густо. Я не ганяюсь за ідеалами, тому роблю дві зовсім різні брови. Дехто каже, що брови мають бути не близнятами, а сестричками, але я кажу, брови мають бути особистостями і в них мають бути свої індивідуальні риси. Тому не зациклюйтесь на поганому, а бачите в ситуації тільки хороше. Ось такий класний результат в мене вийшов всього з двома бюджетними продуктами. А я буду продовжувати молитись, щоб Ламель не перестали випускати цю двійку, тому що я просто обожнюю цей ефект і використовую його у кожному своєму як гримі, так і макіяжі. Всім дякую за увагу, з вами була Коза. Пропозиції щодо наступних туторіалів чекаю в коментарях. Побачимося всього через секунду, коли ти перейдеш в мій профіль переглянути всі інші відео.